Ворог намагався понад 20 разів прорвати оборону Збройних сил України на Новопавлівському напрямку. З авіації ворог там бив по Красногорівці, Георгівці, Новомихайлівці. І докладніше про ситуацію на ще одному пекельному напрямку, Бахмутському, поговоримо з Денисом Нагорним, начальником штабу артилерії бригади «Рубіж». Пане Денисе, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку, студія. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Пане Денисе, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на Бахмутському напрямку? Як спочатку до будії ворог? Скажемо так, простими словами, нечисть продовжує лізти, нечисть посилила свої ударно-штурмові дії, зокрема, на напрямку Богданівки, це на флангах Богданівки, це на мікрорайоні Канал Часово-Яйському, а також на Іванівському та Кліщівських висотах. Посилились удари КАБами, зокрема, буває таке, що, от, наприклад, завчора десь плюс-мінус до 30-40 ударів КАБами по самому місту Часів-Яр, так само і концентрований вогонь російської артилерії, з яким ми намагаємося боротися за допомогою контрбатарейної боротьби. Але тут така ситуація, що реальний земний ландшафт нагадує місячний. Чому? Тому що ворог зосередив тут основні зусилля саме на Часовому Ярі після Авдіївки. І для нього це є стратегічне місто, місто стратегічного значення, як ключ до всієї Донбаської фортеці. Ну от, власне, ви зараз підтверджуєте ту інформацію, про яку минулого тижня повідомляли в ГУР, про те, що ворог, ймовірно, буде після Авдіївки рухатися ближче до літа на Часів-Яр. А зараз ви спостерігаєте велике скупчення ворожих військ на цьому напрямку? Скажімо так, скупчення як такого зараз на даний момент виявити важко, тому що ворог маскується. Росіяни доволі таки сильно продвинулися в тактиці маскування, тобто, щоб не завчасно ми не виявляли їхні резерви, завчасно ми не бачили їхні підходи. Але за 5-10 кілометрів, тобто ударно-штурмові групи, ми вже можемо бачити і можемо з ними боротися. Зокрема, от як з тією кількістю бронетехніки, яка поступово прибуває і прибуває саме на цей напрямок. Чому саме Часів-Яр? Тому що для росіян, тому що це ключ для них, до всіх міст. Це Краматорськ, це Слов'янськ, це Дружківка, це Константинівка. Звідси основна точка їхня відправна буде по цих містах. Пане Денисе, стосовно техніки, яку ви кажете, що вони постійно підвозять, яка в них взагалі ситуація з цією технікою? Тому що от минулого тижня вони пішли у такий великий наступ, використавши 24 одиниці броньованої техніки, половину знищили наші захисники, окупанти відступили, я знаю, що ви знаєте про це. А який у них взагалі технічний резерв? Чи достатньо у них заліза, щоб іти у такі масовані штурми? І що це за техніка? На жаль, ситуація складається так, що заліза в них таки вистачає. Чому? Тому що запасів на базах зберігання з часів розвалу Радянського Союзу залишилось доволі таки багато. Але нової техніки, такої як БМП-3 там, чи танк «Армата», в них зараз одиниці. В основному це такі старі от зразки техніки, як МТЛБ, як БМП-1, як БТР-60. Ті ж самі старі зразки артилерійського озброєння, які вони десь там розкопують зі своїх лісів сибірських, чи ще звідкись, куди б вони назад повернулися, і слава Богу. Але ситуація така, що цього всього старого мотлуху доволі таки багато, і їхній ВПК працює на відновлення цього старого мотлуху, і, наприклад, в них є така можливість застосовувати по 10, по 20, по 30 одиниць. Плюс до того, от тактика в них теж помінялася в зв'язку з застосуванням технікою. Вони максимально, наприклад, набивають МТЛБ те ж саме людьми, щоб доставити його до переднього краю. Тому що від 50 до 70% техніки знищується до того моменту, як вона намагається добратися до переднього краю. І вони набивають техніку людьми. Було недавно відео, коли всі ми бачили, що так повністю набитий танк, там чоловік 20-30, от вони як мурахи звідти розсипалися.
Ці люди намагаються доїхати до переднього краю, там висадитися, здесантуватися, щоб потім проводити подальші штурмові дії. Але ж така тактика, як ми бачили, знову ж таки, приводить тільки до великих втрат ворога. Росіяни не рахуються з убитими чи з пораненими. Вони поранених своїх взагалі залишають на полі бою. І для них втратити людину – це взагалі нічого. У них більше йде ставка на те, щоб не втрачати техніку. А яка ситуація? Взагалі нічого, їм все одно. Пане Денисе, а яка ситуація у них з логістикою? Чи вдається відбити по їх логістичних маршрутах? Кожен їхній логістичний шлях, він на даний момент відстежується. І тільки вони десь намагаються накопичитись, тільки вони десь хочуть зробити там певний склад чи ще щось, туди, звичайно, вилітає наша улюблена артилерія. І тому, щоб їм якось зробити забезпечення, їм на даний момент доводиться робити такі, скажімо, нелюдські зусилля, тому що кожні 5, 10, 15 кілометрів фронту вони проглядаються, зокрема, дронами, вони там застосовуються FPV, а те, що далі, звичайно, там уже відпрацьовує повністю і артилерія, і ударні БПК. Стосовно артилерії, хотів би у вас дізнатися, для наступу недостатньо, для оборони вистачить, так сказав президент, стосовно запасів артилерійських припасів. Що ви, як артилерист, можете сказати про це? Є чим стримувати ворога? Абсолютно вірна і влучна фраза. Щоб відбитися, боєприпасів вистачає. Щоб вести контрбатарейну боротьбу, боєприпасів вистачає. Але, розумієте, для певних наступальних чи контрнаступальних дій потрібен ресурс. Його немає. Тому що затримки йдуть від західних партнерів, на жаль. І чим далі будуть йти ці затримки, тим ситуація буде погіршуватись. Тому ситуація, на жаль, так складається, що, як кажуть, відгавкатись ми завжди зможемо. Дякую вам дуже, пане Денисе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за те, що ви робите для всіх нас, захищаючи нас. Дякую вам дуже. Дякую. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Денис Нагорний, начальник штабу артилерії бригади «Рубіж».